чи будуть російські терористи відповідати за цей злочин і які механізми покарання військових злочинців, поговоримо про це з Олександром Бакумовим, народним депутатом, членом Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Він саме перебуває на місці ворожого влучання. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий день, вітаю вас. Добрий день. Отже, передусім поговоримо про роботу правоохоронців на місці влучання, ну і про процес ідентифікації тіл загиблих. На якій стадії цей процес, ну і скільки ще триватимуть пошуково-рятувальні роботи? Правоохоронні органи, прокуратура, Національна поліція, органи безпеки зараз працюють на місці події, документують цей воєнний злочин Російської Федерації. Маємо на сьогодні 65 осіб, які зазнали відповідно наслідки в результаті цієї трагедії. З них 13 осіб у нас загинуло, двоє ідентифіковано відразу після вибуху, 8 ідентифіковано в результаті проведення експертизи ДНК, 8 осіб вважаються зниклими безвісті. Наразі на цьому майданчику працює більше 200 співробітників Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, біля 100 працівників органів Національної поліції, також прокурори і відповідно органи безпеки. Вони забезпечують розбір завалів. Всього, наскільки мені відомо, у нас територія, яка погоріла в результаті вибуху, це біля 13 тисяч квадратних метрів. Розбір завалів триває і десь підходять до 50% розбору, тобто ще 50% слід розібрати. Це проводиться дуже і дуже ретельно, дуже, тому що ми сили намагаються ідентифікувати рештки тіл, намагаються їх знайти. Для прикладу, сьогодні була віднайдена зранку нирка, сьогодні було віднайдено інші рештки тіла, це були кінцівки, їх треба також обережно кожен елемент виокремлювати, доставляти на експертизу і відповідно встановлювати загиблих осіб. Ви бачили ці жахливі, дуже жахливі фотографії молоденького хлопчика, дитинки 8 років, яка здавала аналіз ДНК, тому що є єдиним прямим родичем батька, який вчора пішов певно сюди, але батько не повернувся додому. Тому органи правопорядку і відповідно прокурори працюють на місці, я їм дуже і дуже вдячний. Це відбувається 24 години, вони не зупиняються це робити. І величезний уклін їм, і особливо нашим героям, рятівникам, які позаду, не припиняючи, роблять свою роботу. Пане Олександре, Харків під постійними ворожими ударами. Напередодні одразу кілька прильотів. Ви по торговельному центру і по центральному парку. На вашу думку, що необхідно зробити, аби ці акти тероризму стали доказовою базою для Міжнародного кримінального суду? Ми робимо це. Робить це наша прокуратура, наші органи Національної поліції. Документується кожний воєнний злочин. В кожному випадку, коли є приліт, незаконний приліт, це, я хочу закцентувати увагу, що ці всі об'єкти є цивільними об'єктами. Вони перебувають під захистом міжнародного гуманітарного права. І все, що робить зараз Російська Федерація, вона порушує норми міжнародного гуманітарного права. А якщо вона порушує, це є воєнний злочин. Класичний воєнний злочин. Адже відповідні засоби ведення війни є забороненими. Це чистий цивільний об'єкт, куди люди приходять покупляти відповідно для дому себе побутові речі. Центральний парк відпочинку в місті Харкові, де люди з дітьми відпочивають. Перехрестя проспекту Науки і вулиці Бакуліна, де всі знають, у нас є декілька точок, в яких люди завжди приходять пити каву. І там дуже багато людей. Це не просто об'єкти, скажімо так, звичайні. Це там, де є величезна кількість цивільних осіб. І Російська Федерація усвідомлено йде на цей крок. Вона усвідомлює, вчиняє цей воєнний злочин. В чому наше завдання? Ми документуємо ці злочини, ми вносимо до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, ми проводимо експертизи. Там, де величезна кількість загиблих, прибувають також і відповідно міжнародні представники міжнародних організацій, у тому числі Міжнародного кримінального суду. Ми, як правоохоронний комітет і Верховна Рада, надали спеціальний статус відповідно Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду, який долучений до всіх цих процесів і може документувати, що може стати істотною правовою базою для того, щоб забезпечити притягнення осіб до відповідальності. Тих осіб, які надавали наказ, тих осіб, які сідали в ці літаки, які наносили вчора і кожен день наносять удар по Харкову, по цивільних об'єктах,
де гинуть десятки і десятки людей. Пане Олександре, за мало часу попрошу дуже коротко. Проти Путіна порушена справа за викрадення українських дітей. А от щодо початку агресії, злочинів Бучі, актів терору в Харкові напередодні, справи немає. Чому, як гадаєте? Тому що немає юрисдикції, яка могла б переслідувати так звану трійку президента, прем'єр-міністра і міністра закордонних справ. Існує в міжнародному праві так званий імунітет. Однак історія мала приклади спеціальних військових трибуналів. Зокрема, він це був Нюрнбергський, Токійський. І я впевнений, буде трибунал по військово-політичному керівництву Російської Федерації. Ми не можемо дивитись на ці всі речі, де сотні тисячі невинно убитих цивільних людей і не притягнути до відповідальності за злочин злочинів, тому що це базовий злочин. Злочин агресії, він розпочав тисячі, десятки тисяч воєнних злочинів. Бо воєнні злочини оці, вони є наслідками основного і базового злочину. Це злочину агресії. І світ має це бачити. Світ має виносити висновки з цього, утворювати міжнародний трибунал по злочину агресії Путіна і його політичної верхівки. І я впевнений, ми разом це зробимо. Бо іншого шляху у світі немає, у світу, якщо справедливість не буде поновлена. А ми маємо її забезпечити. Тому ми будемо працювати. Сумнівів у цьому немає. Пане Олександре, я дякую вам за вашу роботу і за ваш час, який ви нам приділили. Це Олександр Бакумов, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Дякую.